взагалі приколі йде. Металеві міні-скульптурки Володимир Бондзуляк робить в невеличкій майстерні, яку облаштував в себе на подвір'ї. Це мій робочий стіл. Тут я підключаю собі, зварюю. Коли воно мені мішає, я собі тут закриваю. Тут зварювальний апарат. Щоб на нього не попадала пилюка, так його прикриваю. Коли щось чи ріжу, чи що, щоб не попадала пилюка і... Цю міні-скульптурку майстер назвав «Все своє ношу з собою». Розповідає, як виникла ідея її створити. Цю консервну банку я знайшов, валялася собі, приклав, підходить. Ну, прийшлося ще коло ліжка побавитися, щоб зробити ліжечко таке. Ну, вийшов такий слимачок. З початку повномасштабного вторгнення Володимир виготовив близько 20 скульптурок, які продали на благодійних аукціонах на підтримку ЗСУ. Робив я ці скульптурки для... Ну, суто для нас, для початку. Ну і пробували, звичайно, ми створили свій канал YouTube для того, щоб пробувати все-таки вийти на якийсь професійний рівень, щоб ну, подивитися, чи воно буде мати якусь відгуки. Майстер розповів про свою мрію – допомогти військовим пройти психологічну реабілітацію через арт-терапію. Я би хотів закликати всіх митців, всіх, хто там чи вишивкою, чи художніми якимись там розписами, всіх пробувати залучати хоча б одних, двох, кого скільки можна. Щоб кожен майстер взяв на себе свій от такий обов'язок. Обов'язок кожного, напевне, пробувати витягнути з того психологічного стану.